Всім привіт, канал «Два слова», і ми продовжуємо досліджувати світ пивних снеків, які можна купити в Україні. Сьогодні у нас буде, на мою думку, найпопулярніший снек в цілому по споживанню. Це у нас будуть чіпси. У нас сьогодні представлено 11 виробників. Ось, дійсно, 11. Я вирішив взяти не в рамках одного смаку, що, наприклад, всі чіпси зі смаком сиру. Я думаю це зробити, тому що це також цікаво може бути. А я взяв кожні чіпси з унікальним смаком. І ось чому я кажу 10 плюс 1, тому що у нас ось ця штучка, ось ці два, вони повторюють однаковий смак. Тому що я просто забув, що вони існують. Ось ці дешеві-дешеві чіпси. Я забув, що вони існують, і через це вирішив все ж таки їх додати. Давайте ми пройдемось саме по смакам, які у нас представлені, щоб ви мали розуміння, що саме нас буде очікувати. У нас є сметана та зелень. Раз, два. У нас є чорний трюфель, у нас є смак борщу, це у нас м'ясна пательня з грибами, васабі, тут знову лисички у нас, да, зі смаком лисичок, тут, о, як він, блін, сир з цим, з ветчиною, з ковбасою виходить. Це в нас зі смаком піци пепероні, сирні класичні, і також тут у нас дикий часник та гриби. Що, будемо починати? Я не знаю, наливайте ваше смачне улюблене пиво, або відкривайте якусь смачну їжу, гарного вам перегляду. Так, з чого ми будемо починати? Почнемо з мого ставлення до чіпсів. Моє ставлення до чіпсів таке, що це, мабуть, з усіх ось цих варіацій снеків, які продаються у нас в магазинах, супермаркетах, мабуть, це мій найулюбленіший варіант снеків. І дійсно, іноді я можу взяти пачечку чіпсів під фільм, прям гарно заходить. Але не як пивна закуска, не знаю. Але ви всі знаєте, що я пиво зазвичай вживаю самостійно. У нас сьогодні також буде три варіанти пива, тому що, ну, пивний канал, вибачте, ми не можемо без пива знімати випуск. І що це буде за пиво? Під різний ціновий сегмент чіпсів буде різне пиво. Ось таку вудочку вам закину. І давайте спочатку перше пиво. Що це у нас буде? Це у нас народне пиво. У нас зараз будуть народні чіпси. Перша серія. Це Чернігів біле. Я його полюбляю, я його часто беру. Коли воно по знижці, там за 29 гривень, здається, зараз взяв по знижці, можна взяти класне-класне пиво. Ось дійсно, за свої гроші, така пародія на бланш, дуже-дуже непогана. Коріандрова, цитрусовий, трошки лимонадний аромат, нормально. Легке, ненав'язливе, трошки, не знаю, цитрусове, нормальне-нормальне пиво. Просто середняк, стандарт, 3,5 бали з 5. І давайте переходити до наших перших чіпсів. Першим буде найбюджетніший варіант на сьогодні. Це в нас розумний вибір. Власна торгівельна марка, яка робиться тільки для АТБ. А, тут у нас отак все відкривається. Ну це, знаєте, це історія з дитинства. Ось це дійсно історія з дитинства. Я в дитинстві ось саме такого формату чіпси ми їли. Тому що вони були найдешеві. Ось так вони виглядають, нічого особливого, спецій не супербагато. Аромату майже ніякого і немає насправді. Я не скажу, що вони погані. За такі гроші доволі непогано, в тому плані, що вони не супер хімозні, вони не супер перенасичені смаком. Чесно, ось саме сметана з зеленню, не відчуваю я її там. Я просто відчуваю картопляні чіпси, трошки солодкуваті, ледь-ледь солоненькі, а ось саме, що вгадувався смак, ні, такого, на жаль, немає. Може, є цибулька. Ну, не ваго, але не скажу, що вони прям стидно їх взяти. Ні, от абсолютно. Нормальна історія. Може, трошки б хотілося солености більше. Але в цілому, окей, там, давайте, я не знаю, яку оцінку можна ставити. Чи можна ставити оцінку чіпсам? Давайте поставимо, по 10-бальній шкалі це буде 5 балів. Ось, давайте якось так. Середняк, але поганим назвати не можу. І чесно, я не знаю, наскільки тут хімозний, нехімозний склад, наскільки він шкідливий для організму. Я думаю, це все шкідлива їжа, і вживайте її менше, як і пити пиво також менше, не потрібно з цим зловживати. Але я, на жаль, не зможу орієнтуватись, де більш гірший смак, де більш смак склад, де більш кращий. Ось це норм, дійсно норм. Я думав, що буде повна шляпа, виявилось ні. Стандартний такий, трошки безлікий, знаєте, продукт, але окей, йдемо далі. Наступний продукт у нас це своя лінія. А, до речі, ми забули сказати, де вироблялась у нас ця історія. Це виробляється в місті... Це місто Дніпро. Виробник міста Дніпро. Своя лінія...
Ціна була на момент покупки 26 гривень, тут у нас 110 грамів, 539 кілокалорій у нас в цьому пиві, хотів сказати, в цих чіпсах. Так, це у нас хвилясті чіпси, з васабі своя лінія, це також власна торгівельна марка АТБ. І хто для них виробляє, давайте подивимось, виробник клуб чіпсів, також місто Дніпро. Ароматка неприємна. Тож, масло і трошки така імбірність. Подивимось про гостроту. До речі, може зняти відос про гострі чіпси, тому що багато у нас на ринку є саме спайсі, прям гострих-гострих. Васабі, сам смак відчувається одразу. Ну, не зрозуміло. Мені трошки не подобається ось ця рифлена структура хвиляста. Просто жувати не так зручно, як звичайні чіпси. Це мені трошки не подобається. Воно трошки, ви знаєте що? Воно нагадує пінопласт по структурі. Ось чомусь мені так здається. От якось вони висушені так, що трошки вони не нагадують картоплю, а ось щось, якийсь пухкий пінопласт. Я наїв пінопласт, якщо що. Ось ця хвилястість і ось ця структура, вона мені не подобається, і вони жирні. Вони ще жирні. Саме такі маслянисті. Не скажу, що поганий продукт, ні, але я б, мабуть, оцінив їх трошки гірше, ніж ось цю історію. Я порівнюю зараз саму реалізацію, я не порівнюю смаки логічно, тому що вони абсолютно різні. Похрумкать, ну, так, да, вони жирні, прям жирні-жирні. Ось така трошки прогоркла олія ще відчувається в посмаку. І хотілося б більше гостринки, ось саме пекучості цієї, щоб виїдало аж. Раніше, здається, у Лейса з васабі були гострі. В них була окрема лінійка, там, екстра хат. І вони прям були виїдаючі, вбиваючі. І це було прикольно. Цьому я, давайте, не знаю, 4 бали, 3 бали. Десь так, маленька оцінка, не дуже подобається, дуже маслянисто. Далі ми переходимо до трошки вже не сильно бюджетного формату. Чіпси дійсно дорого зараз коштують. Ось ця пачечка Chipsters, вона коштувала мені 54,99. 55 гривень дороговато. Це було без знижок. Що ми тут маємо? 510 кілокалорій. Виробляється це також у нас, як він називається, клуб чіпсів. Це місто Дніпро, потужності виробництва в нього в місті Павлоград. А Chipsters брав пару разів, мені один який смак дуже зайшов, але чесно не пам'ятаю. Сирні мені прям вообще не зайшли, вони просто огидно маслянисті на 1 бал з 10, чесно, там прям дуже погано. Хрусь і ти чилиш як зелень у сметані. Окей, так, це в нас не хвилясті, звичайні, виглядають адекватно, кусочки величенькі, тут питань нема. Спеції усюди плюс-мінус однаково. Тут, знаєте, прям відчутний аромат, прям зеленю дуже сильно віддає. Я відчуваю також часник, знаєте, я відчуваю ось цю вершковість від сметани, не відчуваю. Цибуля, прям цибуля. Ну, вони прям потужно, хотів сказати, охмелені. Вони потужно прям приправлені ось цими спеціями. Дуже сильно приправлені. Тут, слава Богу, я не відчуваю тієї гидоти, яку я відчував в сирних Chipsters. Тому що сирні Chipsters, то дійсно біда-бідою була. Тут такого нема посмаку ось цього олії, яка, я не знаю, в якій смажилось 20 років щось. Мені подобається ця кислинка. Я не скажу, що це вау, супер-супер вау, але от вони прям самі в руку просяться і хочеться їх їсти. Може, для когось це буде чересчур хімозно, але коли я беру чіпси, розумію, що я сам це беру. Я беру хімозність, і тому претензії в мене не має бути до виробника. Я ставлю їм, давайте, 6 балів, поставлю норм. Так, далі у нас йде, ну, я не знаю, найбільший, мабуть, гравець на українському ринку чіпсів. У нас їх два величезних гравця. Це Лейс та ось саме Люкс. І це в нас зі смаком лисичок. Ціна їх також доволі така кусабільна, я вам скажу. Так, 59,99 за 125 грамів. Виробник ТОВ Чіпси Люкс, Україна, село Старі Петрівці. Це Київська область. Ви зараз скажете, в тебе на всі чіпси одна і та ж сама фраза, але тут взагалі олією цієї несе страшно. Вони такі жорсткі. Прям дуже плотні, тверді. Я відчуваю тут якусь грибну приправу і масло. І мені це взагалі не подобається. От прям чесно, взагалі не подобається. Їх незручно їсти.
тому що вони прям плотні, тверді дуже сильно, вони не такі воздушні, знаєте, що просто хрум-хрум. Ні, тут ти прям жуєш їх. Це перший момент. Другий момент, дуже сильно відчувається ось ця олія. І ось ця, знаєте, грибна приправа, яку в мівіну, умовно, додають в грибну. Ось так само, що просто присипали ось цю картоплю, присипали цією приправою. Вони ж жирні-жирні, ужас. Присипали приправою, ви просто відчуваєте якийсь смак грибів, але не прям лисичок. Ні. До речі, пиво рятує тим, що воно перекриває всю цю жирність. Але в шлунку там, мабуть, зараз дискотека в мене почнеться дуже сильно після цього випуску. Може, рефлені чіпси це не моє? Хвилясті ось ці. Може, це не мій продукт, але мені прям не подобається. Прям 3 бали з 10, прям дуже не подобається. Жирність і плотність, ось прям їсти їх потрібно. Ні, блін, я думав, що люкс мені норм зайде, тому що в дитинстві завжди всі купляли люкс, в дитинстві завжди там щось шукали. Я пам'ятаю, що були якісь акції, тут така хрень наклеювалася, і потім ми там щось, картки якісь шукали, щось таке точно було в сухариках, в чіпсах. Тому, знаєте, це люкс для мене, це дійсно спогади дитинства, але продукція зараз не дуже смачна. Ми перейшли в ціновий сегмент 60 плюс гривень, і я вирішив взяти наступне пиво, воно коштує приблизно 120-130 гривень. Маргаріта Гозе, це нас означає, що це кисло-солене пиво, яке буде вам нагадувати коктейль Маргарита. А саме, що у нас тут є? Вода питна, ячмінь, хміль, дріжджі, цедра апельсина, цедра лайма, сіль. Ось такий склад, 4,2% алкоголю, дуже легке, приємне має бути пиво. Придбав я його в магазині Bad Boy. Ароматика, лютейша цедра лайму, ось просто дуже-дуже потужний лайм. Кажуть, до речі, є чіпси зі смаком лайму, ось також хотів би скуштувати. Це дуже кисло. Це прям максимально кисла історія. Аж слюна виділяється додатково. Але свіжа, прикольно, мені здається, влітку отак от бахнути келих залюбки. Дуже-дуже. О, сіль, до речі, на посмаку. О, сіль на посмаку з'являється, одразу йде люта кислота і ось цей лайм. Тупо сік лайму. Карбонізоване добряче, гарна-гарна штука. От 4 бали спокійно ставлю. О, зараз перевіримо в комбінації з чіпсами. Може, це буде прикольне поєднання. Далі ми зустрічаємо новинку, особисто для мене. Я цей смак не зустрічав. Це в нас м'ясна пательня з грибами. Найбільший, найпопулярніший, я думаю, у світі виробник чіпсів. Лейс. Що по калорійності? 517 кілокалорій, все плюс-мінус однаково. Ціна їх була 59 гривень. Ну, не знаю. Я не розумію, що мені очікувати, який смак мені там очікувати. Ось, тому що м'ясна пательня з грибами – це настільки розмито все, тому що кожен готує по-своєму, і незрозуміло, який смак має бути, і вони завжди можуть сказати, так, це ж наша рецептура, ми ось так готуємо, тому то, що ти очікував, то фігня. О, ось тут гриби взагалі інакше себе проявляють. Ось тут більш, не скажу, що натуральний, але дійсно більш такий трушний грибний аромат іде. Не як в цих лисичках. Якщо що, я не персональний фан Лейсу. Вони мене не купляли, ні-ні-ні. Ось такого нема. Нормально. Ось тут в формі сердечка, бачите. Що я можу про них сказати? Давайте я про них скажу, те, що вони в ароматиці набагато потужніші, ніж у смаку. Ось це 100%. Вони абсолютно не жирні. Ось тут прям баланс, все прекрасно. Вони і не засолоні, і не засолодкі. Все в балансі, все хорошо. Все мені подобається. Я б це дійсно купляв би. Мені більше смак. У смаку більше м'яса, ніж грибів. А в ароматиці прям дійсно ось гриби. Взагалі без питань. Ось абсолютно без питань. Я поставлю, мабуть, там, давайте, 8 чесних балів. Ось я можу це взяти, і вони не перенасичені. От я дійсно розумію, що ось цю пачку я можу з'їсти. Тут так, за м'ясо відповідає, знаєте, якась... Щось нагадує від стандартних там спецій, набір спецій до м'яса. Ось щось таке. Давайте, дійсно, зараз з пивом, взагалі, контент треш буде. З цим пивом ви точно не отримуєте смаку чіпсів. Це просто дуже класна газешка. Точніше, дуже класний Гозе. Але не до чіпсів, точно, не до закусок, тому що повністю переб'ють все. Його з текілою можна пити, насправді, бо буде непогано.
Так, ну що, Лейс поки найкращий варіант, що у нас сьогодні був. Я, чесно, не те, щоб здивований, але раніше я такої різниці між Люксом та Лейсом не помічав. Але це не порівняння пряме. Пряме порівняння може бути тільки на однакових смаках. Ось. І забув сказати, виробляється Лейс у нас. Це ТОВ Сандора, до речі. Лейс – це Сандора сок. Як виявилось, село Миколаївське, Миколаївський район, Миколаївська область. Наступні чіпси вже будуть у нас імпортні. Це в нас польські чіпси зі смаком сиру та шинки. Коштували вони 64 гривні. Я їх купляв, брав з Сільпо. А в них тут, до речі, і не пишеться, що назва виробника. Тут просто потато чіпс, а назва виробника. Ну, не знаю, якось дивно. Виробник без назви. А, і тут у нас пачка 110 грамів. Вони взагалі не помітно, що вони в спеціях. От прям дійсно, вони прям такі голі, лисі. І аромату ніякого нема. Не сиру, не шинки, взагалі нічого. Угу. Посмак іде копчена шинка. Мені не подобаються ароматизатори, які підібрані. Ось іде ось ця копченка. Сирну сторону я взагалі тут не відчуваю абсолютно. Я розчарований. Вони майже ніякі, трошки копчені. І коли жуєш, вони швидко, знаєте, збиваються ось так от і стають клійкою такою масою, яка до зубів приліпає. Вони майже ніякі. Ось, може, це і плюс. Вони не жирні, це плюс. Вони такі нейтральні, дуже нейтральні. Але сиру я тут взагалі не відчуваю. І ось ця копченка, не знаю. Ось, мабуть, також 5 балів я поставлю. Але скоріше я візьму ось це, давайте так, ніж Chipsters, ніж Lux. Тоді 6 балів, щоб чесно було. Але просто, скоріше, я взагалі не візьму. Не одні, другі, треті. Поки так. Шкода. Так. І у нас ідуть останні чіпси з класичними смаками. І це єдині, що у нас сирні сьогодні. Ось прям чисто сирні. Це в нас Чіо. Польща виробник. Ціна вже була 105 гривень. 105 гривень трошки. Як трошки? Кусається, так кусається. І у нас тут скільки грамів? 150 грамів. Ну, про Чіо в мене, як такових, ніяких вражень немає. Я пам'ятаю, в них прикольна ВТБ соломка продавалась. Мені прям подобалось, вона в таких коробочках продавалась. Було смачно. Ці чіпси не їв. От мені цікаво, коли вони роблять сирні чіпси? Ну, сир же, він не такий на аромат і на смак. Чому ароматизатор сиру так складно відтворити? Сирів багато різних, але жоден не має такого аромату і смаку. Судячи з їх кольору, вони, мабуть, найбільш... Прям найбільш в спеціях з усіх, що сьогодні були. Солені такі, мені це імпонує. Сирні, прям доволі. Вони прям, да, дуже сирні. Вони мені нагадують, знаєте, по сирності, як подвійний сирний попкорн з кінотеатру. Блін, цікаво було б їх зіштовхнути з іншими сирними чіпсами. Ось тепер, тому що це прямо ось по цим спеціям, по цим ароматизаторам це дійсно нормально виграє. І вони не жирні. Не жирні. Ось це найголовніше. Блін, плюс 100%. Може комусь вони будуть сильно засолені, мені здається, тому що там прям сіль-сіль відчувається. Але в цілому це прям 9 з 10 для мене. Це прям хорошо. Жується нормально. Легкі такі. Суперсирні. Здивування, 105 гривень. Плюсую, 100% плюсую, це сьогодні поки йде до Лейсу у нас, в когорту найкращих. А ось тепер ми переходимо до чогось супер, максимально, абсолютно нестандартного смаку. Це пиво зі смаком українського борщу. Пиво, чого я кажу пиво? Це чіпси. Чіпси зі смаком українського борщу. Це виробник з Литви, і вони зробили на підтримку українців, на підтримку України ось такі чіпси. У цього виробника є... Величезна кількість нестандартних смаків. Пачечка ось така маленька, коштувала 100 гривень. 90 грамів пачка, 100 гривень. Що у нас тут є? 56% картопля, олія ріпакова, овочі сушені, буряк, цибуля, часник, томатний порошок, кріп, петрушка, сіль, цукор, ароматизатори, сироватка, суха, спеції, регулятор кислотності, олія рослинна, ріпакова. Так, ось такий у нас склад. Блін, ось дійсно цікаво, наскільки вони будуть саме з борщем.
Я відчуваю укроп одразу. Мариновані огірки чогось. І мені це нагадує взагалі ароматику Макдональдса. Ось бургера з Макдональдса. Блін. Ну давайте бурякову прям. Вони дуже солодкі. Вони дуже сильно солодкі для мене. Ну тут буряк та укроп. І вони жирні. Мені не подобається. Мені абсолютно не подобається. Блін, шкода. Дякуємо за підтримку України, але чіпси не смачні. І вони дуже жирні. Ні. От прям ні. От прям дуже жирні. І борщу ти там ніякого не відчуваєш. Якщо ароматка була дуже цікавою, то тут буряк, укроп і все. Це не смачно. О, до речі, поєднання. О! Меч, нарешті, тому що у нас суперсолодкі чіпси і суперкисле пиво. Топчик. Але жир, дуже сильно жирно прогоркла ось ця олія, в якій, я не знаю, 300 мільйонів разів щось вже посмажили. Ні, це 3-4 бали, я в жодному разі вам не раджу це брати. Це чисто, як, знаєте, як атракціон, щоб зі смаком борщу. Можна було взяти, знаєте, пиво зі смаком борщу, щоб прям поєднати. Мені здається, до речі, з томатним пивом класно буде поєднуватись чіпси в цілому. Я дуже сильно розчарований, чесно кажу. Я обожнюю борщ. Борщ – це моя найулюбленіша страва взагалі з усіх, які існують. Я обожнюю і їсти борщ, і готувати борщ, але це поразка. На жаль, це поразка. Тепер що ми маємо? Ми зараз допиваємо це пиво, і у нас на суперелітні чіпси буде інше трошки пиво. Також в елітному форматі, скажімо так. Ми маємо зараз Pringles. І це нестандартний смак. Я обожнюю Pringles з сиром. Ось прям дуже сильно полюбляю. Pringles неймовірно смачно цікаво роблять. Це в нас пепероні піца. Це в них лінійка є «Паспорт» називається. І там страви різних країн. Ось, кухня різних країн відтворюється в смаках. Pringles – це в нас Бельгія, такого я точно не очікував. Що можна сказати про них? В дитинстві та й в студентстві я ніколи не брав, не купляв Pringles, тому що вони завжди коштували прям неймовірну кількість грошей. За чіпси віддавати такі гроші для мене було страшним чимось. Що ми маємо зараз? Я цю баночку чіпсів купив за 118 гривень. По знижці іноді можна знайти Pringles десь по 90 гривень, щось таке. Ось ця була 118 саме, що доволі багатенько. Тут у нас, по-перше, у нас тут 524 кілокалорії, у нас тут маса, яка у нас тут маса? 165 грамів. Прикол в тому, що Pringles роблять з картопляного пюре, а не як всі інші чіпси, що просто їх одразу смажать, нарізають та смажуть. Це все ж таки картопляне пюре, і тому вони відрізняються. Вони всі однакового розміру. Ось це найкрутіше в Pringles, то що вони всі однакові, вони всі ідентичні. Вони всі не поламані. Просто це виглядає прекрасно, естетичний кайф. Люди-перфекціоністи, мабуть, дуже полюбляють Pringles. Дійсно, ароматика ковбаси. Копченої ковбаси. Це прям смакота. Це дійсно ковбаски прям. Смак дуже гарний, вони дуже копчені, але, як я знаю, пепероні трошки гостренькі мають самі по собі бути. Тут гостроти взагалі ніякої немає. Мені подобається ось ця історія з картопляним пюре. То, що в них трошки інша структура, їх більш приємно їсти. Ледь пікантність з'явилась зараз, але мінімально. Знаєте, під яке пиво це потрібно? Під раухбір якийсь копчений. Спеції, що залишаються, вони також дуже смачні. Коротше, за подачу, за те, як це все виглядає, від мене 10 з 10, за самі чіпси 9 з 10, це дуже смачно. Всім раджу, дійсно прикольно. Хотілося б зробити великий огляд на різні смаки Pringles'а. І, до речі, я хочу всім подякувати, хто дивився наш стрім, хто в цілому донатить на розвиток каналу, тому що такі огляди без ваших донатів ми б не могли зробити, тому що це дійсно великі гроші. Чіпси, як виявилось, коштують дорожче, ніж пиво. Тому всім-всім дуже сильно вдячний за те, що допомагаєте каналу. Ідемо до наших еліточок. Ну що, для наших найдорожчих позицій було придбано ось таке пиво, яке також виглядає дуже
класно, привабливо, гарно. Це в нас італійська пивоварня Баладін. Хто знає, я робив величезний огляд на їх продукцію. Величезний, дійсно, як на мене, один з найкращих на каналі, що був. Тому подивіться, якщо вас зацікавить це пиво, цей виробник. Що ми маємо? Це в нас Сорая, це ім'я ще однієї дитини. Як його звуть? Теомусо. О, згадав. Що у нас тут пишеться? Що тут екстра драй, супер сухе, воно 7,2% алкоголю. Яка тут ще інформація є? Вода питна солодочміни, рис італійський, карнаролі, хміль, спеції, ароматичні рослини, цукор, дріжджі. Ось такий максимально нестандартний склад. І навіть ми не розуміємо, що це за стиль пива, тому що в Антапті вказано, що Азер. Просто Азер. В нього навіть немає стилістики. Це, мабуть, якийсь уклон в Бельгію, але що далі, не зрозуміло. Це пиво. І також дві наступні позиції чіпсів ви можете придбати в мережі магазинів Bad Boy, Дніпро, Київ, Львів. Приходьте, дійсно, великий вибір різноманітних цікавих продуктів алкоголю. Чим менше стає піни, тим більше аромат змінюється. Я не скажу, що він супер, він дуже цікавий, він дуже квітково-медово-пряний, але ось зараз якась ще нотка з'явилась. Ой, я не знаю, що це мені нагадує, асоціація не приходить в голову. Він сухий, він гіркий, він не до кінця зрозумілий насправді. Це непогана Бельгія. Трошки кислить, але дуже пряно, дуже сильно пряно. І трошки, знаєте, навіть є ноток якоїсь жуйки, щось таке. Доволі непогано, цікаво, як історія на презент комусь, така пляшка, ну, я думаю, вона сама себе продає, насправді. Так, хорошо, хорошо. Ну що, давайте переходити. А що я йому поставлю? Мабуть, 4 бали, нормальна презентабельна Бельгія, скажу так. Але 0,7 це забагато, 0,33 не більше беріть, тому що воно прям пряне насичене. Можна дешевше альтернативи точно знайти, в тому ж самому Bad Boy. Погано не можу сказати. Чи придбаю ще раз? У Баладіна, мабуть, інші варіанти візьму. А беремо ми зараз, тепер, чіпси, які коштують 179 гривень. Це в нас іспанські чіпси з трюфелем. І тут неймовірна класна обкладинка. До чого тут пес? Я не знаю, але виглядає просто дуже-дуже класно. Ось так воно виглядає. От прям дуже стильно, мінімалістично, і ось цей песик, а песики – це найголовніше, що існує взагалі у світі для мене. Тут наш чорний трюфель. Чіпси з чорним трюфелем. Так, картопля відбірна, оливкова олія, екстра вірджин, вибачте на секундочку, у нас тут оливкова олія, сільмерська харчова, приправа трюфель, трюфель чорний, тубер меланоспорум, і все. Мінімум всього, може через це така ціна, 100%, я думаю. Тут 579 калорій. Цікаво, цікаво. А я полюбляю оливкову олію з трюфелем, ось в салат додати, прекрасно. Дуже-дуже подобається. Сам трюфель, я його їв, він не має ніякого смаку. У нього ось цей ароматика прям дуже потужна, неймовірно сильна. І ось кудись додавати олію саме, в якій трюфель зберігається в цих маленьких баночках. Ось це прям так. В який соус капнути трошки. Так, сам трюфель не має жодного смаку. А я щось десь, де трюфель, собственно. У нього ж такий сильний аромат. Тільки масло відчуваю. І, до речі, ви можете мені зауважити, а що ж ти постійно кажеш, що відчуваєш масло, якщо, блін, чіпси обсмажуються в маслі? Але у когось виходить прибрати ось саме цей жирний жир в аромат цю смаку, а у когось не виходить. Так, я не знаю, тут майже і немає цього порошку трюфельного на цих чіпсах. Я не відчуваю ароматики трюфеля. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо! А у смаку якраз тут трюфельний трюфель, я вам скажу. Прикол. Тільки трюфель та сіль. Так, ось саме перші там 2-3 прям вибух роблять трюфеля у роті. А далі ось, чим більше ти вживаєш, тим більше він нейтралізується, що в тебе вже все, ці смакові рецептори, вони звикли до нього. І далі вже простіше. Це ось звичайні класичні солоні чіпси з трюфелем. Прикольно, прикольно. Взагалі не хімозно, взагалі не випирає прям щось ще там, кислота, солодкість. Ні. До речі, поєднання приємне. Трюфель так, одразу так вибухає.
І посмак трошки залишається трюфельний. І найголовніше, що воно не прям супер перенасичене, що він в тебе просто вижигає всі твої рецептори. Ні, це цікавий продукт, він дуже нейтральний. Якщо ви не полюбляєте супер хімозність, насиченість, це ваша історія, тільки якщо ви полюбляєте трюфель, тому що це специфічна тема. Я ставлю 8 з 10, це точно йде в сьогоднішній топчик, тому що це дійсно смачно. І остання на сьогодні історія – це чіпси з Великобританії. І ціна їх 189 гривень, знову ж таки, бедбой. Там можна придбати. Що ми тут маємо? Так, картопля, олія соняшникова з високим вмістом олеїнової кислоти, порошок цибулі, порошок дріжджового екстракту, цукор, порошок грибів, порошок хересного оцту, вибачте мене, сіль харчова, борошно-рисовий, ароматизатор, натуральна кислота, лимонна, трави, часник дикий, гриби лісові. Ось такий на склад, 150 грамів тут. Виходить, що з трюфелем чіпси найдорожчі, саме на 100 грам, на 100 грам продукту, так. Великобританія, тут дуже, ось чесно, дуже-дуже багато ось цих фраз, це називається вони «Два фермери», «Plastic Free», «Great Taste», що тут ще в нас, «Hand-Cooked Crisps». Насправді я подивився, зайшов до них на сайт, думаю, а в смислі «Hand-Cooked»? В якому форматі «Hand-Cooked»? Що я дійсно думаю, що мужики сидять і нарізають картоплю, чи як? Але ні, там повністю показано автоматизоване виробництво. Я так і не зрозумів, що там за hand-cooked, чому саме так. Часника не відчуваю. Знаєте, чим пахне? Пахне лейсом з лисичками. Я бачу, у нас тут просто зеленушка. Нічого такого супер особливого нема. Давайте, ароматика. Ну, грибочки. Так, грибочки є трошечки. Вибачте мене. А це, блін, дуже цікаво. Якщо я вам сказав, що в минулому зразку у нас не було супернасиченості, ну, умовно, ароматизатори і так далі, ось тут прям смак дуже насичений. Воно дуже часниково, вони дуже часничні. Ось прям часник тут випирає у смаку. Це пиво, так, середньо заходить під нього. Трошки для мене, знову ж таки, на посмаку трошки жирнуваті. Але ось цей супер... Да, ось трошки олія зустрічається. Цей супер часниковий ефект. Я такого не зустрічав ще в чіпсах. Гриби, до речі, десь так, вони з'являються, пропадають. Тут їх мінімум у смаку. Вони більш в ароматці. А ось історія... Ось ця історія часникова. Дуже смачно. Але, блін, трошки жирно. Це буде, знаєте, 8 з 10, якщо б не було ось цієї олії на посмаку, то було б прям десяточка. А так трошки жирні, і ось цю пачку я в одного не з'їм, точно не з'їм. Тут, до речі, по кілокалоріям у нас 528. Коротше, ось так, я, мабуть, цікаві підсумки у нас будуть. Як виявилось. Підсумки. Які ми маємо на сьогодні підсумки? З 11 позицій у нас виходить, що прям сильно мені не сподобалось, всього 3. І це не найдешевші варіанти. Ось це гарний підсумок. По-перше, своя лінія. Ні. Борщ. Взагалі ні. І ось люкс з лисичками. Просто дуже погано мені прям вообще. Я чесно розчарований. Я думав, що люкс нормально це буде проявляти. Це взагалі ні. Що норм, що можна брати, нічого страшного, але, знову ж таки, я сьогодні суджу по одній позиції від цього виробника. Може, інші там будуть дуже погані. Ось ці поляки, не туди, не сюди. Ось цей Chipsters також, він дуже-дуже хімозний, але я до хімозності ставлюся адекватно. Мені це норм. І ось ця штука, ось максимальний нейтралітет, але за ці гроші молодці навіть, що зробили так, норм, прям, хорошо. І наші переможці на сьогодні, як виявилось, найдорожчі позиції у нас і перемагають. Окрім цього, окрім борща цього. І люкса виходить, тому що у нас це 189, трюфель 179, чіо 105, і лейс ось цей, це взагалі дешево, до речі, там до 60 гривень. І ось по ціна-якості виходить, що у нас перемагає лейс.
Але це все різні смаки, знову ж таки, я їх не порівнюю. Мені дійсно подобається, що робить Pringles. Ось ці приколи з Bad Boy також дуже цікаві, тому що не інший підхід, не супермасове виробництво, і в підсумку ми маємо інші смаки. Ну і тут, вся крафтова така історія, тому що смак часника, бачите, я думаю, в Україні би чіпси з часником дуже нормально б залетіли, якщо б хтось би почав масово його виробляти, але, мабуть, це не дуже вигідна історія, точно не знаю. Трюфельний, от я вам так скажу, дійсно, дійсно смачно. Чіо здивували, тому що ось не очікував я, що такий сирний сир там буде. Ну і Pringles це теж клас, просто молодці. Отакі підсумки. Я вам всім, як завжди, дякую за перегляд, дякую за те, що ви залишите свій коментар і напишете, як в цілому вам така рубрика, що далі знімати по їжі. Тому що, я ж кажу, все стабільно, щось буде виходити про їжу, ви не лякайтесь. Пиво нікуди не дінеться, пиво буде більше, ніж їжі, але їжа також іноді буде з'являтися, тому що я бачу, що це цікаво людям, і мені прикольно це також знімати, ось насправді. Тому пишіть свої коментарі, якщо вони негативні, будь ласка, аргументуйте ваш негатив, що я зробив не так, що можна було покращити, я це все також читаю, і мені приємно розвиватись. Читаючи ваші коментарі, що я розумію, що можна тут щось поправити, тут щось поправити. Тому всім вам гарного дня, гарного вечора, куштуйте ваші улюблені продукти, ваше улюблене пиво, але точно не зловживайте всім цим.